Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Ми сьогодні всі українці дуже злі, як і часто буває після масованих ракетних атак. А ви писали, що нам дадуть танки. Є така можливість. Розкажіть детальніше, що це за танки і коли ми з них будемо стріляти. Ну, давайте почнемо з того, з проблеми, яка є. Ви ж бачите, що до 9 місяця нам все ще їм дають танки саме західного зразку. Ті самі Абрамси чи Леопарди, чи інші, які виробляються в країнах наших партнерів. Дуже багато було пересторог, чому це не може бути, чому нам не можуть дати від... Знаєте, аргументи були від того, що це наступальна, починаючи від того, що це наступальна зброя, тому ми не хочемо провокувати Росію на більшу ескалацію, але ці аргументи були там півроку тому. Закінчуючи тим, що це досить дорогі машини, наприклад, ті самі Абрамси, найсучасніші, там, останнього покоління. І тому дуже дорого буде передавати нам, і не можемо там. Ну і плюс до того, там ще використовуються новітні технології, які бояться Сполучені Штати, що потраплять до рук, можуть потрапити до рук Російської Федерації. Звісно, що на Сполучені Штати рівняються інші країни і чекають сигналу від них, коли вони нададуть якісь танки, то можливо почнеться і така ланцюгова реакція в інших країнах. І ось зараз я повертаюся якраз таки з парламентської асамблеї НАТО, де провели ми низку зустрічей з нашими партнерами, з німцями, з французами, з італійцями, з іспанцями, з Сполученими Штатами, звісно. І якраз таки підіймали питання в тому числі і по цим танкам, по наданню нам озброєння саме танками західного зразку. Тому що, я нагадаю, нам допомагали, все ж таки, радянськими танками нам допомагали. Я не можу розкривати зараз всіх деталей, але певні домовленості навіть не один на один ми там з делегаціями, а між делегаціями були досягнуті. Драйвером цього процесу є конгресмени Сполучених Штатів від обох партій. Ми знову ж таки підкреслюємо, що незважаючи на вибори, на результати виборів, ми маємо абсолютну підтримку двох партій і двох палат Конгресу, двох палат Конгресу і Сенату в Сполучених Штатах. І як запевнили нас наші партнери, вони сказали, що це жодним чином в гіршу сторону не вплине на підтримку Сполучених Штатів, а може навіть і збільшиться така підтримка. Тому я дуже сподіваюся, що через декілька днів, коли повернуться конгресмени до Сполучених Штатів, вони запустять процеси, про які ми домовилися, і результати ми побачимо найближчим часом. Ми відштовхуємось від того, яке угрупування військ захищає Крим і Приазов'я, а також від того, куди будуть спрямовувати нових мобілізованих на Донецький напрямок чи на Приазов'я і в Крим. Зрозуміло, що у випадку перерізання транспортних артерій, ланцюгів постачання, наприклад, мова йде про Кримський міст, Крим стає досить вразливим об'єктом, який можна буде деокупувати дійсно швидше, ніж окремі території Донецької та Луганської областей. Нагадаємо, що і в Донецькій, і Луганській області перебуває більш чисельне угрупування росіян, ніж на Приазов'ї. І саме головне, що це найчисельніше угрупування, яке має Росія у своєму розпорядженні. Тому Крим в разі грамотних дій стає для нас досить доступною мішенню в плані того, що ми встановимо повний вогневий контроль над Кримом. Ну, ми вже знаємо, що і вчора щось відбувалося, була бавовна чи бавовнятко. Були заяви про нібито атаку дронів, про розвідку сил російського ППО. Власне, з просуванням ЗСУ в напрямку Генічеська, Новоолексіївки, Чаплинки, Чонгаро, Крим стає повністю під прицілом наших ракетних систем «Хаймерс» та інших видів озброєння, які дозволяють досягати цілей на відстані від 100
і навіть трошки більше кілометрів. Тому Крим, в принципі, як військовий об'єкт, більш реально взяти під наш контроль, ніж, наприклад, окупувати території Донбасу, які зараз є окуповані. Тому що там, по-перше, повторюю, більше російське угрупування, більше, ніж в Криму. І, по-друге, що сама територія Донецької і Луганської областей, які зараз повно є більшою, повністю встановити вогневий контроль по всій повній території Донбасу складніше, ніж встановити в найближчому майбутньому. Не прямо зараз, хоча вже зараз ми бачимо, що можна, а в найближчому майбутньому над Кримом буде простіше встановити повний вогневий контроль. Над Донбасом це трошки складніше. Там більше територій повно, ширша лінія фронту. Але повторюю ще раз, що тут все залежить від грамотності дій, наскільки ми швидко зможемо розбити Приазовське угрупування росіян, вийти на рубежі Новокаховка, Мелітополь, Бердянськ. Якщо вдасться відрізати, наприклад, кінбонської каси росіян, російське угрупування, яке стоїть в Мелітополі, практично вдарити їм в тил, вдарити їм в фланги, то і Крим вже тоді там просто рахувати тижні, коли ми нарешті в Крим повернемося. Нам розказують о тому, що Росія веде несправедливу і неспровоцировану війну. Чого, охренели? Ви почали війну! Тут йде така гра політиків, але вона гра дуже небезпечна. Але реалії вказують на те, що вони програють стратегічно. І після великих програшів і на Харківському, і на Херсонському напрямку, зрозуміло, вони зараз міняють риторику, особливо на першому рівні. На рівні Путіна, зрозуміло, Пісков це все озвучує. І тому в даний момент вже говорять, що не було цілі зміщення режиму, президента. От, хоча прямо спочатку і Путін, і вся команда говорять, що в нас конкретне завдання – змістити режим в Україні на чолі з діючим президентом. Тобто в даній ситуації вже явно вже зміна позиції, тому що є реальний результат наших перемог. І друга складова відносно тих умов, які сьогодні ставлять посередники або Російська Федерація. Це і позиція і Росії. Вони активно працювали і з Ердоганом, прямо говорю, чітко орієнтувалися на деякі позиції під час переговорів з Макроном, з іншими європейськими лідерами, які мають ще комунікацію з Путіним. Тому моделі майбутньої мирної угоди обговорювалися. Якраз оці рамки, про які ми говоримо, що Росія вийде з цих територій, включаючи Донбас, але питання Криму винесено було за дужки, це одна із моделей, яка ще звучала до 28 березня, коли передбачався перший етап переговорів. Тобто це була перша позиція, яка була тоді відкинута. І зрозуміло, сьогодні намагання знов під час, так сказати, проведення масованих атак, нових загроз наступів зимою і після зими, за рахунок мобілізації, підтягування нових резервів, змушувати Україну до мирних переговорів. І от вони вже дають нам вже посили, що ми вже і не проти режиму Зеленського, що ми готові вже якісь на якісь поступки йти, але Крим все-таки ми виносимо за дужки і залишаємо за Російською Федерацією. Але щоб це не звучало прямо з вуст самого Путіна або з його, так сказати, представників, запускається процес через уповноважених, як вони говорять, осіб і дають лідерам. От і звучало неодноразово ця модель від керівництва Туреччини, в деякій мірі було інтерпретовано від керівництва Франції, от підтримувалось неофіційно представниками Китаю. Тобто ця модель напрацьовується. І думають, на що ще ми підемо? При яких умовах ми змушені будемо йти на переговори? А Росія, стимулюючи якраз такий процес переговорний, тому що виходу нема, це вже програш. І бачить режиму, режим Путіна вже буде провалений. І сам Путін бачить, що виходу для нього немає. Або, відповідно, програш і його смерть, фактично, політична, фізична. Або все-таки вони намагаються домовитися, щоб цей режим ще якийсь період зберегти. Але вже умови інші ставлять. Не ті, що говорив Путін і Пісков, що завдання спецоперації будуть виповнені на условиях Росії. Уже це не стоїть прямо. Оці посередники кажуть, що Путін вже йде на системні поступки, намагаючись ще, так сказати, формувати якусь позицію, паузу отримати для підготовки нових резервів. І в цій ситуації все він грає на ті передумови, що він виведе навіть війська. Тобто заявить добру волю, що він пішов на зустріч, що він готовий до мирних переговорів за якийсь мир, але на умовах Російської Федерації. Але Крим, як ото
вже визначена територія, яку він не мав знати, тому що це вже би оказувати те, що він здав всі території, а ми перемогли на всіх напрямках. Розумів він перед росіянами, вже буде відігрувати, що ми ж залишили за собою якраз такий потужний, стратегічно важливий напрямок. Це гра ведеться, вона не отримала підтримки. Путін зрозумів, що підтримки із боку України, з боку наших стратегічних партнерів такого плану не буде. Тому період засідання двадцятки він думав якраз презентувати цей план, і він буде підтриманий. Він побачив, що підтримки нема. В першу чергу з боку нашої влади і нашого народу, в першу чергу, я підкреслював. Розуміло, більша частина учасників двадцятки, це практично 80%. І зрозуміло, що в даній ситуації навіть Лавров тікав, тому що цей план навіть не розглядався. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.